новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. Міський голова Тернополя сьогодні о 9 ранку зустрінеться з жителями міста для обговорення питань, пов'язаних із підняттям тарифів на проїзд у громадському транспорті, повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Зустріч відбудеться біля міськради, зазначу, вчора на театральному майдані відбулася акція протесту проти підняття цін на проїзд у громадському транспорті. Люди вимагали зменшити вартість проїзду у маршрутках і тролейбусах. За словами речника Нацполіції області Сергія Крета, на акції було близько 700 осіб. А організатор акції Іван Рудакевич каже, було близько 1500 людей. На акції ухвалили спільну резолюцію, під якою підписалися 700 осіб, каже Іван Рудакевич. Під час акції на театральному майдані частина Тернополя перекрила дорогу на центральній площі міста. У центральній частині міста, зазначу, нові тарифи прийняли на засіданні виконкому Тернопільської міської ради у вівторок 30 жовтня. Діяти вони почали з 1 листопада. Для пасажирів, які розраховуються готівкою, проїзд становить 9 гривень у маршрутці і 8 гривень у тролейбусі. Тоді, як раніше було, 5 і 4 гривні відповідно. І тепер дешевше на гривню їздять власники персоніфікованого електронного квитка і ще на гривню дешевше власники карти тернополянина. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. Зокрема, з 8 до 17 години у селах Сусулівка, Косів, Великі Чорнокінці Чортківського району. З 9 до 16 у селах Шипальки, Супранівка, Богданівка Підволочиського району. З 9 до 16.30 у селі Костільники Бучацького району та у селі Старий Почаєв Кременецького. З 9 до 17 у Старому Вишнівці, Нижніх Луб'янках, Шимківцях і Зеленому з Баразького району, у Ланівцях, у Коробці, селах Вістря і Ковалівка Монастириського району. З 10 до 17 години у селах Конюхи і Хоми, а також Оліїв Козівського району, у селі Малі Бережці Кременецького району. З 11.30 до 16 електропостачання не буде у Бережанах, у селах Глещава, Вербівці, Вишнівчик, Хмелівка та у селищі Дружба Теребовлянського району, у Шумлянах Підгаєцького і селах Загайці і Переморівка Шумського району. І з 14 до 16 години у Чорткові. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. За ніч у Тернополі народилося 5 діток. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 3 дітей – 2 дівчинки і хлопчик, повідомила черговий акушер Марія Дем'янчук. І у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 2 новонароджених – хлопчик і дівчинка, розповіла медсестра Наталя Фігурська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.